Замість Святого Миколая – прилуцькі студенти. 15 грудня напередодні чи не головного передноворічного свята студенти Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу долучилися до благої справи – збору гуманітарної допомоги для воїнів операції Об'єднаних сил на сході нашої країни. Ми передаємо подаруночки до Дня Святого Миколая для того, щоб підтримати їх настрій наших захисників. Нам важливо підтримати наших військових службовців та передати нашу підтримку та любов. Ми це робимо не вперше, це все робиться з ініціативи наших студентів, і дуже хочеться хоча б трохи підтримати наших воїнів на передовій, щоб вони відчували, що ми про них пам'ятаємо, знаємо, чекаємо з поверненням, з перемогою, щоб нарешті в нашій державі запанував мир. Цього разу для захисників студенти педколеджу зібрали фруктові пакунки. Сезонні смаколики юнаки та дівчата підготували на прохання воїнів-захисників. А от передадуть вітамінізовану допомогу на схід волонтери громадської організації «Патріот Прилуки». Зимні місяці, а тим паче така сирость, щось такого зими не видно, то більше вітамінів хлопці просять. Ну і ми, коли зізвонилися з керівництвом педагогічного коледжу і з хлопцями перебалакали, попросили вони, щоб щось таке вітаміни, фрукти, яблуки, там, мандаріни, банани, от люди передають. Олександр Дуденок зауважив, що студенти педколеджу завжди намагаються долучатися до збору гуманітарної допомоги та спакувати саме ті продукти харчування та речі, які так необхідні захисникам. В основному на такі великі свята, як там Святий Миколай, День Незалежності, такого плану, новорічні свята, там Різдво буває, а педагогічний коледж постійно приймає участь, ми, як буває, звертаємось, буває, самі дзвонять, кажуть, там свята йдуть, так давайте щось придумаємо, хлопцям передамо. Ми спілкуємось постійно працюємо. Доставити ж так звані новорічні пакунки до військових волонтери планують якнайшвидше. Адже кожен захисник, навіть перебуваючи на передовій, має відчути свято та, звичайно ж, отримати смаколики та привітання від своїх земляків. Хотілося б привітати наших героїчних воїнів із новорічними святами, побажати їм миру, міцного здоров'я, терпіння, наснаги. І саме головне, ми вас чекаємо вдома, повертайтеся. Вітаємо з прийдешніми новорічними святами!